О 14-й під судом зібралися працівники тактико-оперативного реагування патрульної поліції зі всієї України, розповіла речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. За її словами, загалом підтримати колег прийшли понад 100 людей. Серед них – сестра обвинуваченого Степана Дороша Марта. Я думаю, тут є дуже багато людей сьогодні, які просто прийшли на підтримку, тому що вважають, що рішення є несправедливим. Дуже багато порушень неврахованих, ніхто нормально не розібрався в ситуації. Але я бачу вже по прапорах, що тут є Хмельницьк, є Вінниця, є Львів, є Херсон, Івано-Франківськ. Під судом також рідні загиблого львів'янина. Вони принесли фото чоловіка. От що зробили з моїм сином. То вони захищали дитину, що? Якщо вони не винні, чому так? Це моє право. Чому так? Хто дасть відповідь мені на це запитання? Ви, хлопці, дасте? Справу розглядала колегія суддів – Василь Сарновський, Ірина Тиха та Людмила Галіян. На початку судового засідання мати загиблого львів'янина Наталія Клим подала клопотання про відвід судді Людмили Галіян. Каже, вважає, що вона брала участь у досудовому розслідуванні, тому апеляцію розглядати не може. Суд не задовольнив клопотання матері. Після цього почали слухати виступи на підтримку апеляційних скарг. Їх подали захисники патрульних, департамент патрульної поліції та мати загиблого львів'янина Наталія Клим. Першими виступили захисники обвинувачених. Адвокат Володимир Рубінський розповів, що ротову порожнину чоловіка, який загинув, не оглядали і не намагалися витягти звідти поліетиленовий пакетик. Це сказала одна із медпрацівниць швидкої, яка приїхала на виклик до затриманого львів'янина. На запитання сторони захисту, чи намагалась свідок видалити стороннє тіло затискачем за допомогою прямої ларингоскопії, свідок повідомила, що ні, виключно по тій причині, що бригада екстреної медичної допомоги не була облаштована відповідними медичними засобами, тому такі дії не здійснювались і тому не було дотримано вимог протоколу. Засідання тривало 3 години. Через нестачу часу його перервали до 26 листопада. Обвинувачені патрульні вирішили справу наразі не коментувати, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. Підтримати їх приїхав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Каже, поліцейські діяли в межах повноважень. На нашу думку, і це є те, що відбувалося тоді, хлопці виконували свої службові обов'язки. І ми вважаємо, що вони робили те, що мали робити. І будемо добуватися справедливості. Матір загиблого львів'янина Наталія Клим каже, вважає, що її сину підкинули наркотики. Також каже, хоче, щоб кожного з патрульних засудили на 10 років, а не на 8. Не його пакетик це був. Тому що коли ви добровільно викладаєте все з кишень на стіл, правда, ви нормально себе, ну, якщо побачите по відео, прийде час, ви це побачите, він добровільно все викладає на стіл, він спокійно себе поводить. Після цього, коли запхав Леськів йому руку в кишеню, внутрішню кишеню куртки, здійснивши обшук, моя дитина запхає руку і робить киво очі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.